сторони, вона почала бити. З цієї сторони. Це там що? Ну, там і колбаса, та що в холодильниках. Продавчиня продуктового ринку Валентина прибирає в кіоску після вчорашньої пожежі. Їй допомагають сусіди. Оця Славляна, Степатина, мабуть. Жінка каже, вогонь пошкодив приміщення та її товар. Що тут порахувати? Багато. Половина, що в мене було? Борошно, крупа, макарони, все фасоване, все, все, що було тут, пропало. Що не згоріло, то затопило. Що ми робимо? Виймаємо, спасаємо, що живе. Допомагає сусідці продавчиня Лідія. Каже, пожежна сигналізація не спрацювала. У світло вибило. Та й не спрацювало. Добре, що Неля була, бо згоріло би всі підряд. Відмиває стіни кіоску від кіптяви продавчиня Неля. Жінка каже, побачила пожежу та викликала рятувальників. Вже все, закриватися. Я такого туди ловив. Дивлюся, вогонь. У вас тут ви ж теж пошкодження були, у вас продукти ж. Ну так, вон продукти, що в мусор все повиносили. Вон, подивіться, бутилки з олії попалилися. Рятувальники встановлюють причину пожежі на ринку. Про це розповів телефоном пресофіцер головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гричанюк. Каже, вогонь пошкодив 7 кіосків. До місця події одразу направлено 2 відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини, це 2 одиниці та 8 рятувальників, а також оперативно-координаційний центр. На місці події було встановлено, що 5 кіоски на площі орієнтовні 50 квадратних метрів. В адміністрації ринку коментувати відмовились до встановлення причин загоряння. Нагадаю, пожежа на території ринку виникла близько 18-ї години 16 квітня. За словами Віталія Гричанюка, травмованих та загиблих не було. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.